Ми тільки що по мосту проїхали, тобто мост є. Мост зроблено, строки, але якість мосту ми не можемо зараз підтвердити. Якщо можна, пан мер передасть мені особисто матеріали, я тоді звернусь до спеціальної комісії, і хай комісія приїжджає і приймає. Для мене це, по-перше, я в шоці, чому до цього ця комісія нічого не зробила, чому немає дійсно серйозних висновків. А тому я розберусь, я побачу якість, чи там хтось заховав якісь недоліки, чи не заховали, зараз придираються до мера. Може бути і так, і по-іншому. Ми живемо в Україні. Ну, така ситуація в країні. Парі продовжується. Єдине замечання, тобто, мені би хотілося, щоб мост не став пахнути грибовицькою свалкою.